Вітаю господарство. Ось. Зараз на фронті знову нова задача. Пам'ятаю, що обіцяв розповісти про стару, але покуль нема часу. Ось. Рихтуємося до нової, уже удільничаємо у новій задачі. Ось, а что хотел сказать? Хотел сказать, что Прасей буде выказывать свои думки не у Инстаграме, а на YouTube-канале. Ось, то параіліся з модератором, хутка ён зробіць YouTube-канал, ось, куди можете писати свої питання і поразважаємо. Я про себе так само там розповіду. Ось, адкуль я, що я, як я прийшов до війни. Ввогуле, я не хотів тут бути, але як атрымалася, ёсць як ёсць. Добре, зараз війна, до перемоги разом. Слава Україні, живе Білорусь! Тут господарство просто без комментариев.